Вітаю з новинами. Файного ранку. У студії працює Марія Котенко. У рамках проєкту «Мистецький світ дитинства» сьогодні о 14-й годині в актовій залі Тернопільського ліцею номер 21 спеціалізованої мистецької школи імені Герети покажуть виставу «Пастка для орла», повідомила заступник директора з навчально-виховної роботи комунального методичного центру науково-освітніх інновацій та моніторингу Галина Федун. За її словами, у виставі гратимуть п'ятикласники цього навчального закладу. Триватиме захід годину. Ця вистава є особливою тим, що зміст відповідає повністю національному патріотичному вихованню. Здається, зовсім звичайні звірятка в лісі жили собі мирно, проте поки на них не напав двоголовий орел. І їхнє добро, їхня дружба зуміла перебороти і подолати того двоголового орла. Також відбудеться зустріч з авторами книжки, які малювали ілюстрації художники наші тернопільські Ірина та Микола Кафтани. Зустрічі також з відомими митцями Тернополя Євгеном Удіном, Ярославом Омеляном, Любов'ю та Володимиром Поворозниками та іншими. Під час вистави наші тернопільські учні презентуватимуть саме тернопільського автора, тернопільських авторів Лілії Костишин і Богдана Мельничука твір, тому що саме метою нашого мистецького арт-проекту є популяризація творчості саме тернопільських майстрів пензля і пера, літератури і арт. Організатори заходу, управління освіти і науки Тернопільської міськради, комунальний методичний центр науково-освітніх інновацій та моніторингу і педагоги 21-ї школи. Автори вистави – Богдан Мельничук і Лілія Костишин, повідомила співорганізатор заходу Галина Федун. За її словами, проєкт «Мистецький світ дитинства» започаткувало управління освіти і науки Тернопільської міськради у лютому 2019 року. Прем'єра вистави «Пастка для орла» відбулася цьогоріч у лютому у Тернопільському навчально-виховному комплексі номер 7. Відбудеться, я перепрошую. У Тернопільську спеціальну загальноосвітню школу, де навчаються діти із синдромом Дауна, закликають охочих принести подарунки для цих дітей. Пакунки від благодійників дітям мають вручити сьогодні о 12-й годині під час новорічного свята у навчальному закладі. Про це повідомила працівниця школи Оксана Краківська. Участь у святі візьмуть близько 12 дітей. Загалом у закладі є 90 вихованців, каже Оксана Краківська. Свято ялинки організували у Тернополі для 450 дітей із соціально незахищених сімей. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних і малозабезпечених сімей та діти учасників російсько-української війни. Для них у Тернопільському драмтеатрі поставили виставу «Троє поросят». Десятирічного Дениса Валяша на свято ялинки привела мама Мар'яна Валяш. Вона працює у Тернопільській військовій службі правопорядку. Хлопець розповідає, чому прийшов до театру. В дитинстві я читав цю казку, для мене було цікаво. І тепер я прийшов сюди подивитися, як це буде в реалі виглядати. Зараз відбуваються танці, вовки, троє поросят. Ну, тікають, ховаються, це все, це дуже цікаво. Тернопільські актори грають казку «Троє поросят». Її тривалість – 1 година 15 хвилин. Та нічого робить! Мій дурень собі пошукає бабука. О, на полі! Пшеницю зібрали, а солома залишилася. Побудую я соломи! Світлана Лесик привезла із Борщівського району 20 дітей. У нас в районі взагалі 20 дітей є сиріт і позбавлені батьківського піклування. Дітки будуть дуже задоволені, бо вони дуже чекали цієї зустрічі і дуже хотіли поїхати в театр. Після того ми хочемо їм організувати трошки похід по місту. Ці діти вперше в театрі. Навіть деякі діти вперше в Тернополі. Свято ялинки для дітей в області відбувається 13-й рік. Організували цей захід працівники відділу сім'ї та молоді облдержадміністрації. Про це повідомив начальник цього відділу Ігор Чорний. У нас, якщо взяти соціально захищені категорії, чи там діти, які мають певні пільги, у нас є понад 62 тисячі таких дітей, що підпадають під ці категорії. Звичайно, 100% всіх охопити цим не можна, але ми стараємося по максимуму
таких дітей задіювати до різноманітних свят, а також під час оздоровчого сезону десь їх оздоровити, тобто реалізувати ті пільги, на які вони мають право. Після перегляду вистави діти отримали солодощі та фотографувалися у театральній фотозоні. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. У 2019 році за кошти обласного та державного бюджетів оздоровили 2000 дітей пільгових категорій. Близько сотні дітей – учасників російсько-української війни – відпочивали за кордоном, розповів Ігор Чорний. За його словами, протягом року для 5000 дітей цих категорій організували 20 благодійних акцій та святкових заходів. У мене все. Це були новини файного ранку. На все добре.